партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 10 травня 1883 року у Москві запрацювали перші електричні ліхтарі. А рівно 100 років потому на вершині Евереста зібралося 40 людей з 9 різних експедицій. Рекордна кількість людей, які одночасно побували на цій горі. Якою ж буде погода 10 травня на Тернопільщині, нам розкажуть тернополяни. Усім привіт! Я Віталій і вам сьогодні прочитаю погоду на прогноз погоди на 10 травня. По області часом хмарно, проте без дощів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 10-15 градусів тепла. В день 25-30 градусів тепла. Привіт, мене звуть Міша, і я вам прочитаю прогноз погоди на 10 травня по місту. Часом хмарно, але дощу не буде. Вітер південно-західний, 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 12-14 градусів тепла. День 27-29 градусів тепла. 10 травня Семена у народі, його називають Семен Ранопашець. І кажуть, час орати, коли грім гримить, ліс у листя одягається. Жайворонок заспівав, а водяні жаби квакати починають. У мене ж на сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою і лише сприятливої погоди. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.